Вчора був дуже цікавий етер з Юрієм Луценком, і саме він розповідав нам про те, яким чином можна вважати і одна із причин зриву нашого контрнаступу, літнього контрнаступу. Одна із причин була те, що ну варіанти вибору, куди йти, скажімо так, це право Верховного Головнокомандувача, але саме під піар-техніку, піар-тему фортеця Бахмут у Залужного забрали з напрямку контрнаступу, як сказав вчора Юрій Віталійович Луценко, 4 бригади. І фактично обрізали оце вістря. До речі, від себе можу сказати, від своїх побратимів, там, де ми знаємо, де йшла 47-ма бригада Магура, вони там стикнулися з дуже серйозним опором, а з одного з флангів йшли якраз такі морпіхи. І вони зайшли навіть більше, ніж будь-хто передбачав. І, в принципі, розвивати також можна було, хоча лінія Суровікіна нам заважала. Але до чого це все, я все це пригадав, в тому числі вчорашній етер з Юрієм Луценком. Як нас казали, Боже, збав нас від дурного командира. Та, і коли командир приймає дурнуваті рішення, страждають, як правило, солдати. Сьогодні, буквально напередодні цього етеру, позвонив до мене побратим з 24-ї бригади. Ну, скажімо так, ми з ними повоювали дуже файно, ще з 14-го року, це така бойова бригада. І от він каже, слухай, каже, Зола, ну от я не знаю, каже, що, от куди мені покричати, каже, що таке, а він сам БМПшник, ну їздить на БМП, от, і каже, ну приїхав безтолковий зампотєх, він порахував, що моя гармата на БМП старого зразка, що вона фігова, треба поміняти на нову. А з новими хлопці взагалі відмовляються йти в бій, бо вона на п'ятому снаряді клинить. Тобто, ви розумієш, да? Тобто, от від маленького до великого дурнуваті попадаються завжди. Тобто, замість того, щоб розібратися, чому ж там в сусідній машині клинить гармата, то вирішили поміняти ту робочу. Каже, сижу, кажу, чим займаюся? Сижу, куру файку, каже, дивлюся, каже, на погоду, на природу, тому що в мене пушку зняли з БМП. Спаси нас, Боже, від дурного командира. І от ці всі речі якраз вони перегукуються з тим, що, побачивши дурного командира на початках війни, я так скажу, західні партнери нам не сильно спішили допомагати. А потім почали допомагати українському народу навіть не завдяки, а ми з тобою вже неодноразово казали, а всупереч діяльності нашої влади. І це є теж правда. Тим не менше, на сьогоднішній день я бачу, і дуже багато людей бачать таку тезу, що, в принципі, рашисти готові перетворити Харків на Алеппо. Вони це роблять ціленаправлено, все, завжди бомбардують, і є проблема дефіциту силами протиповітряної оборони. В той же час Зеленський відкидає, вже воочію відкидає, пропозиції Макрона зайти, наприклад, якоюсь частиною разом з ППО прикрити Одесу. Ми говоримо, що французький легіон міг би прикрити північний кордон, тим самим звільнивши якісь підрозділи для підкріплення наших рубежів. А в нас на сьогоднішній день держава говорить про те, ну, Ганна Маляр в особі своїй, в своїй персоні говорить про те, що ніяких демобілізацій, треба було читати Конституцію. Ну, трішечки-трішечки, вони вже почнуть говорити нам, що ми вас туди не посилали. Отим, хто на своїх плечах тягне оцю лямку війни. І от таких от дурнуватих командирів в нас є багато, починаючи знизу до верха. Я зараз не хочу сказати, що всі, бо в нас є дуже багато бойових. Бо якби не ті бойові і розумні, то вже знову ж таки невідомо, де би ми були. До чого я це все розповідав? Мене цікавить, друже, твоя думка саме в контексті відмов Зеленського щодо участі західних країн, на прикладі того, наскільки от союзники Ізраїлю допомогли йому відбити ці всі атаки. І як ти вважаєш, де зарита собака? Чому він це робить? Отак от відверто вже відмовляється від того, щоб іноземні війська були на території України. От причина – це щось нас до чогось готують, чи це недолугість, чи це дипломатія хамства, чи це отакий от командир, який сказав зняти робочу пушку і поміняти її на іншу, до речі, яка дуже багато з них є бракованих. От я чесно кажу, я не можу зрозуміти. От, будь ласка, тобі слово, друзі, а ви будьте активніші і робіть репост цього відео. Ну, нагадаю, що напередодні повномасштабного вторгнення Зеленський 6 місяців замість того, щоб дійсно готувати країну до оборони, рити окопи, як йому казали в Сполучених Штатах, наращувати сили ППО. Між іншим, ось та система, яку задіяли сьогодні вночі ізраїльтяни, пишуть, що це модернізований якраз Петріот, що ця і праща Давида, Келя Давид, так звана Кіпат Барзель. Тобто це було створені ізраїльтянами, знову ж таки, в співпраці з американськими військовими комплексами, військовими компаніями. А ми замість того, щоб розвивати свою оборону, зупиняли оборонні підприємства. Нагадаю, що перейшли ми на стратегічні підприємства, такі як Южмаш чи
конструкторське бюро «Луч» перейшли на одноденний робочий тиждень. Зупинена була Павлоградська, ця Павлоградське підприємство єдине в Україні по виробництву ракетного палива. Тобто, ну, тут звинувачень по недбалості, чи скорше навіть не недбалості, а відвертому саботажі десятки. Так от, і те, що відбувається сьогодні, це теж дійсно ганебна абсолютна річ, тому що ізраїльтяни якраз забезпечили те, що забезпечили збиття цих всіх шахедів ще на підльоті до своєї території завдяки співпраці з американцями, з британцями, начебто і ті ракети, які запускалися з Ємена, французькі сили ППО, які розташовані в Червоному морі, вони збивали. Йорданські літаки долучилися, навіть Саудівська Аравія підняла свою авіацію в повітря. Тобто, будь ласка, ну, такий яскравий приклад співпраці, коли країни об'єднують свої зусилля для того, щоб зупинити наступ найтакого сьогодні підступнішого ворога. А ми відмовляємося від іноземних контингентів, які навіть за часів, там, нагадую, Другої світової війни на боці кривавого Сталіна працювали там французькі підрозділи Нормандія-Неман чи польські підрозділи польських вояків, які разом з Червоною армією тоді воювали з Німеччиною. Тобто сьогодні не можна ж наш порівняти, слава Богу, ще там сталінським режимом. Ми хоча наближаємося там до якоїсь там автократії, але ж все ж таки захищаємо тут демократію і свободу. Чому нам не залучити іноземну всю коаліцію, не тільки французів? Хоча французи дійсно могли б ті самі міражі, які вони готові нам надати, могли б забезпечити своїми досвідченими льотчиками. Вже та сама Швеція, яка нещодавно доєдналася до НАТО, в них виробництво якраз авіаційне дуже на високому рівні. Ті літаки шведські, які знову ж таки шведський уряд вже заявив, що готовий нам надати, їх могли б пілотувати досвідчені шведські льотчики. Чому ми не користуємося такими можливостями, мені не зрозуміло. І якраз сьогодні, після цього нападу нічного Ірану, ми мали абсолютно всі підстави закликати міжнародне співтовариство долучитися до оборони України, так само, як долучилися західні, навіть не тільки західні, а й арабські країни. Єгипет, між іншим, теж був готовий до співпраці, вже піднімали теж свою авіацію в повітря. Тобто незрозуміло була такий тон нашого заяви, нашого МЗС, такого абсолютно беззубого. Ну, просто такі висловили таке занепокоєння, да, стурбованість, але це могло би бути чудовим приводом. Сьогодні там засідання має відбутися в Ради безпеки ООН. Будь ласка, всі карти в руки вам. Посилайтесь на цей прецедент. Досвід є такої успішної співпраці. Чому ми не залучаємо сьогодні так само, як Ізраїль долучає своїх партнерів, своїх друзів, навіть з країн, мусульманських країн, для того, щоб дати відсіч агресору? Ну, між іншим, цікаво, да, от зараз, як будуть поводити себе ізраїльтяни в цій ситуації. Наскільки будуть вони все ж таки тримати якусь паузу, да, бути стриманими, їм це закликають американці не давати одразу ж таку рішучу відповідь, почекати. І виходячи з цієї всієї історії, ми бачимо вже певні заяви за океану, а саме Конгресу Сполучених Штатів щодо допомоги і розгляду питання щодо допомоги Ізраїлю. Для глядачів я нагадаю, що ця допомога для Ізраїля іде в одному ж тому самому пакеті, що і Тайвань, і що і Україна. Як ти вважаєш? Значить, наскільки я читав наших спеціалістів по американському законодавству, якщо їм захочеться розділити цю допомогу, то процедурно треба буде починати спочатку, іти по Конгресу, потім іти в Сенат, потім Байден і так далі. Чи все ж таки проголосують отак, як є, разом з Україною, можливо, з якимись уточненнями, поправками, видозмінами, але той сенатський законопроект, який вже фактично сказав, що одобрює Байден, і фактично залишається лише голосування Конгресу. Так от, чи підстібне це швидше це розглянути, і чи не викинуть з цього пакету Україну, ну, скажімо так, виходячи з політичних амбіцій, які зараз впроваджує адміністрація Трампа, трампісти, верніше, Трамп, він ще поки що не президент, Богу дякувати, але тим не менше. Отже, як ти вважаєш, Україна в цьому пакеті найближчим часом щось нам світить, чи все-таки виходячи з інформації, твої думки? Ну, останні відомості, які надходили з Сполучених Штатів, що ця божевільна
Мейджор Грін, яка очолює групу таких затятих трампістів, магівців в Конгресі, в Палаті представників, що вона заявила, що не буде тепер ставити питання про відкликання їхнього спікера, якщо Джонсон поставить на розгляд Палати представників питання допомоги спільно на цей проєкт, який затверджений вже Сенатом, який очікує свого затвердження тепер в Палаті представників. Буквально там декілька годин тому вона заявила, ну, в Америці ще був пізній вечір, пізно ввечері це було, да, то вона зробила таку заяву. Тобто це нам на користі, тому якраз я вбачаю, що краще для нас було б, якщо б Ізраїль зараз поводився стриманіше, да, і це питання не було настільки гостро якраз допомоги Ізраїлю стояло в американському конгресі, щоб все ж таки цей затверджений вже Сенатом пакет, який передбачає там допомогу в першу чергу Україні, на другому місці по кількості виділених фінансів Ізраїль, на третьому місці вже Тайвань. Тобто ми найбільш зацікавлені в тому, щоб він був згоджений і пройшов процедуру затвердження в Палаті представників, тому що хоча там за останні дні ця резолюція, верніше не резолюція, а проєкт рішення щодо відсторонення чи тимчасового відсторонення Джонсона від його функцій як голови Палати представників для того, щоб можна було в обхід цього Джонсона затвердити цей затверджений палаті в Сенаті проєкт. Так от вона досі не набрала необхідної кількості, там не вистачає ще 23, мені здається, голоси. І цей процес загальмувався там буквально за останні два тижні, тільки два підписи додалося. Тобто немає перспективи обійти Джонсона. Тому ми максимально зацікавлені в тому, що все ж таки дійсно після того, як відповідні зустрічі відбулись в Лаго, Мар-а-Лаго в цьому в Флориді, в маєтку Трампа, коли до нього приїздив і колишній прем'єр-міністр, і сьогоднішній міністр закордонних справ Кемерон і Борис Джонсон, що вони все ж таки дійсно вплинули на його позицію, і не буде він наполягати на тому, щоб Конгрес не, щоб Палати представників не затверджувало цього рішення. Ну, сподіваємося, що так воно і буде, але знову ж таки, де наша активна позиція? Чому ми не використали цей прецедент для того, щоб зайвий раз закликати всі країни об'єднатися для того, щоб надати Україні допомогу і створити дійсно таку потужну антиросійську коаліцію? Ну, не тільки антиросійську, антииранську, антикитайську, тому що, ну, нагадаю, що сьогодні Росія рекордно наростила свої обсяги нафти, яку продає, там, газу продає Китаю, а за вилучені гроші купує в Ірану іранські ракети. Тобто це такий сьогодні така економічна співпраця, яка перетворилася, да, на віз зла в світі. Так, друже. Ну, добре, будемо надіятись, що все ж таки нам тут, як то кажуть, по-простому під шумок і повезе. Ну, будемо надіятись. Дехто пише, дописуючи, ну, але ж Трамп вроді би казав, що то має бути позика. Друзі, та вже хоч позика, хоч що. У нас зараз питання стоїть навіть не в такому плані. Взагалі було б цікаво, якби зараз би запустили, тобто, ситуацію з ленд-лізом. Бо коли йшло фінансування у вигляді грантів, то було, звичайно, воно краще. Але зараз, якщо шкода, що тільки його так розтягували тими невеличкими порціями, бо краще було б, якби дали б багато стільки, скільки нам треба. І це б, звичайно, би не дало би можливості рашистам вбити стільки наших захисників, можливо, і так далі. Але повертаючись тепер вже до наших баранів, я не міг сьогодні обійти цю тему, в нас ще є трошки часу, давай, ну, ми ще дещо обговоримо. Отже, скажімо так, на моє глибоке переконання, пан Єрмак, да світіться, щоб ми не забувалися про нього, от, тим не менше, останнім часом пропав. Його не видно в медіа такої активності, не то, що зовсім пропав, але така активність якась пропавша. Я звернув увагу, що коли були якісь позитивні новини, ну він же, в принципі, з телевізорів, із ефірів, не з яких тих самих марафонів не зникав, або він, або інформація про нього і так далі. А тут щось так от тишком-нишком, напевно, тому що немає позитивних новин, подумав я спочатку, а потім подивився на деякі тези, і пам'ятаємо всі, як Єрмак розповідав про те, що скоро буде наступ на Харків, і потім розповідав, вже політику він давав інтерв'ю, казав, що Росія буде йти на Харків, і ще давав інтерв'ю, розказував, що прямо в червні буде наступ на Харків, а потім виліз представник головного управління розвідки і каже, що всі, хто розганяють зраду про Харків, що нібито туди буде наступ, що це все російське ІПСО. Отже, Єрмак запустив російське ІПСО, ну, виходячи зі слів представників ГУР, я про це розповідав своїм глядачам не так давно в стрімі, і десь таки пропав.
Натомість ми бачимо непопулярний законопроект, який називається «Про мобілізацію». І тут дехто з глядачів просто написав про справу Червінського. І я от в цьому контексті хотів би буквально це зв'язати в кучу. Отже, Єрмак, ми знаємо, справа Червінського – це помста Єрмака, оманські зустрічі, зрив операції вагнерівців, ну і все по тексту, там, що він там собі назбирав за весь цей період. Але в цій справі Червінського, як же сюди, кажеш, от мені тут пишуть, і як ти, Лапін, сюди приліпиш мобілізацію? Доповідаю голосом через рот. Значить, згідно закону про мобілізацію, вся міліцейська шобла, прокурорська шобла, суддейська шобла, ДБР, всі силовики в нас 100% заброньовані. І прокурори в суді по справі Червінського також мають бронь від мобілізації. А згідно цього нового закону, адвокати ніяких броні не мають. І коли нам говорять про правосуддя і змагальність процесу, то я хочу сказати, що умовний СБУшник Вася, чи Андрій, чи Петро може привести прямо на суд до Червінського представників ТЦК, так як ми бачили по журналістам і так далі, розслідувачам, і прямо там на суді вручити повістки адвокатам Червінського. Це я просто розповідаю, до чого сьогодні все йде. І коли ти, друже, казав, що в нас якісь признаки авторитаризму, а я ж рекомендації слухаю, зараз похвастаюся, я ж рекомендації слухаю. Угу. От, я слухняний, друзі, рекомендую. Я почав читати, ну, такого, знаєте, читаєш, потім десь не на тій сторінці відкриєш, і там все про нашого, і там все про нашого. От куди не зайди, все про Україну. В прикладі з, скажімо так, з історичними фактами і подіями. Тому, до тебе запитання. Заяви ротом Маляр про те, що ми вас, ну, як вона сказала, читайте, треба читати Конституцію. Нібито в Конституції написано, що демобілізації не має бути. Ну, таке, вона там наговорила вже, як то кажуть, далі. Пропажа Єрмака з активного медіаполя. Тобто він ще є, але в активному медіаполі нема. Закон про мобілізацію, закон про зниження призивного віку мобілізаційного. Оцей весь вінегрет в контексті цієї книжки і в контексті стамбульських домовленостей. Ми знаємо, що команда України працювала в Стамбулі останнім часом теж активно. Путін вже махав бумажкою про те, що там якісь були домовленості. А домовленості, я нагадаю, це позаблоковий статус України, це 85 лише тисяч Збройні сили України, це наші всі танки, не більше 300 танків стоять на запасних там складах, патрулюються спільно з росіянами, щоб ми зі склада щось не забрали і так далі. Тобто ці домовленості вже були. Так от це все в комплексі, тепер суть мого запитання. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, нас готують до перемовин? Бо я звернув увагу ще на одну тезу, яку почали закидувати скрізь. Скоро нам всім кабздец, сойдемся посередині Дніпра, і поэтому надо договариваться. Ну, посередині. Ну, такі вже тези почали заганятися в соцмережі дуже-дуже часто. Так от, питання, нас готують до перемовин? Якщо так, можливо, в тебе є якась своя по дипломатичним каналам інформація. Ну, от буквально тобі слово. Я згадав свою розмову з викладачами, моїми там старими друзями, викладачами Інституту міжнародних відносин Київського, який свого часу закінчував, да, Єрмак. І вони були здивовані його такою активністю і раптом, як людина, яка тут роками займалася ларьками, да, був, чи, як він там називався, керівником асоціації ларьочників київських, потім займався білизною в магазині «Санахант», і потім раптом вдруг несподівано став нам тут реально верховним дипломатом і верховним головнокомандувачем, тому що всім вже зрозуміло, що саме Єрмак керує сьогодні країною. Але найприкріше те, що ця людина, яка провалила цей напрямок, тобто він взявся, да, бути після цього оманської їхньої подорожі, нагадаю, що буквально не минулий місяць, а після того, як вони повернулися з Оману, тоді як зняли тоді Богдана і призначили Єрмака. І він одразу ж провів після цього засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому було прийнято це катастрофічне, це історичне рішення про відтермінування виконання, актуалізація термінів виконання ракетних програм, через які ми не мали на кінець 2021 року, як це планувалося, тим самим Турчиновим, Порошенко і Пашинським, да, мати десятки дивізіонів і Богдан, і Нефтунів, і Вільхи, і Стугни, і Грому. Тобто все це відбулось буквально в лічені дні, тижні після того, як відбулася поїздка до Оману. І потім їх 3 роки після цього Оману водили за нос, обіцяли їм через цього козака, з яким Єрмак був щоденно практично на зв'язку,
що ніякого там загострення не буде, все нормально, далі проводити розведення, далі проводити розмінування. Тобто їх, як показував свого часу в своїх відео Жириновський, розповідаючи, да, відверто про плани Кремля, каже, що як Віслюка будуть заманювати цією морквою, так і їх в цю пасту заманили. Тобто ця людина, вона, зрештою, винна в цьому страшному провалі, що ми виявилися не готові, ми втратили там ще там 15% своєї території, крім тих 7%, які були захоплені ще в 2014 році. І ця людина лишається головним нашим, тобто вона провалила в цей напрямок абсолютно. Ми втратили не тільки територію, а найстрашніше, що втратили сотні тисяч життів. Нагадаю, що тільки там в двох моргах Маріуполя зафіксовано було 120 тисяч загиблих. Тобто і ця людина після цих страшних провалів лишається головним нашим верховним дипломатом, верховним головнокомандувачем військовим. Ну, тут реально, тому що він же, всі кадрові рішення проходять виключно через нього. Той факт, що відсторонили не тільки Залужного, 16 найдосвідченіших генералів були звільнені з своїх посад. Ну як це можна дозволити в такий період, критичний період для нашої держави, нехтувати так цими кадрами? Чим вони займаються сьогодні? Вони всі в розпорядженні там міністра оборони, але чому не використовується їхній досвід? Я вже казав про досвідченість наших розвідників і контррозвідників Червінського та Бурбу. Ну, якщо таких людей відсторонити від діяльності, то хто буде сьогодні виконувати ці завдання? Ну, це кадровий прорахунки, ну, якщо так м'яко скажучи, прорахунки, якщо не диверсії, коли на провідні посади керівника Служби безпеки, да, і головного секретаря нашої Ради безпеки призначили зоотехніка і цього офшорного махінатора, да, з Баканова. Ну, тобто... зоотехнік вже в нас буде послицею, ой, послом, перепрошую, фу, блін, згадав цю Венедіктову, буде послом в Молдові, так. Ну, так само, як і Таран, який, між іншим, теж практично припинив нашу співпрацю по інтеграції з НАТО, заявив, що ми не готові, і практично займав таку обструкцію, проводив по цьому напрямку. Він в почесному засланні сьогодні в Словенії перебуває. Ну і сьогодні там Данилова, який керував Радою безпеки, коли вони приймали такі ганебні рішення. Тобто лишати цих людей, які провалили цей напрямок, не просто провалили, а призвели до страшних втрат людських, фінансових, економічних. І лишати цих людей на своїх посадах – це абсолютно нелогічно. Тому будемо сподіватися, що це зникнення з такого інформаційного поля Єрмака, може, це підготовка до його відставки. Ну, хотілося б на це сподіватися, принаймні. Ну, я сумніваюся, тим більше я бачу, як зараз готується кадрова ротація. По моїй інформації, Кулєба під знаком питання дуже жорстко. Одного із помічників Єрмака, да? Як? Радники, порадники, там не знаю, хто з них там яку функцію виконує. Тебіга, да. Да, його вже перевели на дипломатичну роботу з офісу. Отже, я так думаю, щоб вникав в хід справ. Ну, а майбутній владі, напевно, прийдеться міняти весь дипломатичний корпус, бо те, що вони зараз начудили з цими призначеннями, я навіть собі не можу уявити, куди ті дипломати нас заведуть. Друже, ми, в принципі, ну, я вважаю, непогано сьогодні попрацювали. Якщо маєш що додати, додавай, і будемо дякувати, як то кажуть, нам всім. Ну, зайвий раз нагадую про наш блогерський клуб, про книжковий клуб, поповнилась полиця нашого книжкового клубу, це Амазонки Масаду. Нагадаю, що насправді всі операції, про які стає відомо, масадівські, це здебільшого провалені операції, або ті операції, терміни втаємничені, яких вже витікає. Тому от якраз автори цієї книги Амазонки Мосаду, в нас була найвідоміша операція Мосаду, теж лишається вся книга на полицях нашого книжкового клубу. Тепер ось прийшов термін закінчення таємничення тих чи інших операцій, в яких були задіяні жінки. Нагадаю, що сьогодні в ізраїльських в рядах Мосаду вже більшість жінок, тому що, ну, як свідчить досвід тих операцій, про які написано в цій книзі, чоловіки б не могли впоратися з цими завданнями, які покладалися, зокрема, і по боротьбі з іранськими ядерними програмами, коли були викрадені з готелів в Європі секретні документи, коли були знайдені бази, де переховувався весь архів. Був схований архів цієї ядерної іранської програми, і
саме завдяки іранським, завдяки цим бичиням, як їх називають в книзі, да, амазонкам Мосаду, які були одягнуті в паранджу, да, вдалося відслідкувати і знайти це місце, потім вивести цей архів. І нагадаю, що в цьому архіві величезна кількість там з тих сотень тисяч документів були в оригіналі написані російською мовою. А в той самий час, ну, на жаль, той самий Нетаньягу на своїх передвиборчих перегонах використовував спільні фотографії з Путіним, да, і писав там «Ліга Гельгана, ми в вищій лігі світової політики». Да. Ну, на жаль, прорахунки Нетаньягу теж даються в знаки, і сьогодні той факт, що в Ізраїлі ситуація політично нестабільна, що вони приділяли увагу більше набагато оцій юридичній реформі, яка мала його захистити від судових переслідувань, набагато більше приділяли уваги, ніж питанням безпеки. Але попри це, ми ж побачили, що сьогоднішній досвід свідчить, що рівень ізраїльської військової економіки, рівень захисту від ракет на найвищому рівні. Тобто таку кількість практично вразити ворожих цілей, 99% практично було знищено. Тобто можемо тільки поаплодувати і певним чином позаздрити Ізраїлю, ну і брати приклад з цієї країни. Брати приклад з найкращих зразків того, що є в державі Ізраїль. Ну же, я тобі щиро дякую. Будьмо крепкі, як купценьки. Слава Україні! Дай Боже, героям слава. До зустрічі.